Чому потрібно бережливо ставитись до природи, чудово знають маленькі скаути. Аніта без вагань відповідає на запитання, за це й отримує символічний подарунок. Я пояснювала техніку безпеки під час пікніку. Потрібно завжди загашувати вогнище, не залишати сміття. Цікаві завдання про техніку безпеки в лісі підготувала для дітей Шіла Слем зі Сполучених Штатів. Каже, одна з серйозних проблем лісів у неї на батьківщині – лісові пожежі. Ми маємо багато завдань для молоді, щоб вони знали, як безпечити ліс. Я знаю, що у Закарпатті небагато зараз пожеж, але ми не знаємо, як буде в майбутнє. Отже, це дуже добре для молоді зараз учиться, як зберегти ліс. Не менш цікаво для молоді і попрацювати власними руками та щось змайструвати. Палатка стоїть для того, щоб кожна дитина мала можливість відчути себе трошечки різбером по дереву під моїм наглядом. А в майбутньому ми мріємо про те, що така проста спроба приведе його у нашу галузь, і він виросте хорошим працівником лісового господарства. А ось це набір обладнань, які використовують для електронного обліку деревини. Дітям дозволили самим ставити бірки. Це кишеньково-персональний комп'ютер, в котрий вноситься вся інформація по бирці, і потім роздруковується через чековий термопринтер, роздруковуються всі необхідні первинні документи, які відповідають дійсності. Потім робиться обмін на КПК, і вся інформація, яка була занесена в КПК, вона вивантажується на центральний сервер. Одна така касета містить 40 бирок, тут є раз, два, три, чотири, п'ять, 240 бирок стається. Є спеціально зроблений молоток, котрий має, за допомогою якого легко кріпиться бирка. Бирку прикріпляємо і маркуємо деревину. Також дітки власноруч могли змайструвати шпаківню, зробити сопілку, посадити дерево та отримати його у подарунок. Безліч завдань, конкурсів, розваг. В такому форматі День працівника лісу на Закарпатті ще не святкували. Кожне лісогосподарське підприємство обрало для себе певну тему і певний вид діяльності або спілкування ігор з дітьми. Можна, скажімо, вибрати, перебрати насіння, визначити, яке насіння належить до якого деревини. Можна скласти з насіння лісовий килим. Можна зробити для себе медальку або певну прикрасу з деревини. Можна, до речі, розмалювати карту лісів Закарпаття. Свято у такому форматі, як воно проходить сьогодні, це свято перший раз у нашій області за багато-багато років. Сьогодні свято, в першу чергу, для дітей, для батьків, для громадськості. Запрошую всі бажаючі запрошуються. Ми готові до діалогу, ми показуємо себе, ми є відкритими. Ми хочемо, щоб люди всі знали, що таке є ліс, як у лісі працювати, чому ми ліс заготовляємо, які є хвороби лісу, які є проблеми лісу. Багато вітань лунало і на адресу працівників лісгоспів. Не забули їх відзначити і почесними грамотами. Від імені Державного агентства лісових ресурсів щиро привітати вас з професійним святом. Складно, непросто сьогодні, але я думаю, що така поважна команда, така поважна компанія зможе вистояти, зможе доказати, що працюємо правильно і працюємо на дітей і на століття для прийдешніх поколінь. Я хочу ще раз всіх привітати з цією подією, побажати нашим працівникам лісового господарства творчої наснаги, здоров'я, удачі, Божої благодаті. Я переконаний в тому, що настануть ті часи, коли працівник лісового господарства буде гордитися своєю професією. На жаль, наша лісова галузь зараз переживає не самі кращі часи, але я вважаю, що це тимчасове явище і все буде добре. Працівники лісових господарств сподіваються, такими акціями зможуть привернути увагу громадськості до проблем лісів та навчити молодь бережливо ставитись до природи.